Доброго вечора усім, хто щойно до нас приєднався. Я Микола Сорок, ваша команда журналістів каналу ТВА підготували перші підсумки передостаннього дня цього року. Захурделило не на жарт. Одразу кілька областей України потерпають від завірухи у Маріуполі. У ці хвилини швидкість вітру понад 90 кілометрів на годину. Хвилі на морі сягають 2 метрів. Десятибальний шторм неабияк дошкуляє тамтешньому населенню. Стихія знеструмила понад 100 підстанцій, обірвала дроти і повалила дерева. Люди сидять без світла. На кращі справи і на Миколаївщині. Там оголошено надзвичайну ситуацію регіонального масштабу. У самому обласному центрі через сніг на лінії не вийшли трамваї і тролейбуси. І нагадаю, раніше ми повідомляли і про першу жертву стихії. На трасі Одеса-Миколаїв замерз водій. Чоловік загинув від переохолодження. І вже під вечір одеські рятувальники відрапортували. Усіма автошляхами області вже можна проїхати. Дороги розчистили. Утім, в інших регіонах ситуація лишається складною. Снігу навалило на півдні України стільки, що і техніці, і працівникам Укравтодору доведеться розчищати снігові замети, мабуть, і під бік уранців. Адже ще й досі низка магістралей закриті, рух заборонено. Работы продолжаются и днем, и ночью, без остановок, и будут продолжаться до тот момент, пока последний автотранспорт, последний человек, нуждающийся в помощи, не получит ее своевременно и в полном объеме. Помогают нам военные, организованные работы по эвакуации людей из сложных погодных условий, оказание помощи. На сегодняшний день работает 28 единиц специальной тяжелой техники от главного управления и 270 человек личного состава. Больше 30 единиц техники от Николаевского автодора и 70 человек личного состава. 3 единицы техники от Министерства обороны. Также помогают нам волонтеры и предприятия города Николаева, а также предприятия Николаевской области. Люди работают без обеда, без перекура, как говорят, уже по 12 часов, выполняют поставленную задачу. Я думаю, что с такой организацией, с такой подготовкой, которая есть, мы справимся с поставленными задачами, обеспечим возможность людей завтра выйти на рабочие места и работу всех социальных объектов, которые сегодня есть на территории Николаевской области. У новому році Росія перестане бути основним стратегічним партнером України, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Окрім того, він наголосив, дефіциту енергоносіїв в Україні немає. Наступного року уряд розраховує купувати російський газ за 340 доларів, а не за 500, як вимагала Російська Федерація ще півроку тому. Та попри це, тарифи на газ для населення зростуть. За словами прем'єра, вони мають підвищитися до ринкового рівня. Малозабезпеченим обіцяють субсидії. Ще одне стратегічне завдання на прийдешній рік – боротьба із корупцією. Будь-яке звинувачення в корупції, кого б воно не стосувалось, повинно бути розслідувано. Як прем'єр-міністр України я готовий надати будь-яку інформацію на запит будь-якого законного органу, що розслідує відповідні корупційні діяння, невідкладно. У ці хвилини у Москві має початися так звана зустріч на Манежні. Прихильники російського опозиціонера Навального збираються у центрі російської столиці. Вони планують обговорити вирок, який сьогодні виніс суд у Москві. Нагадаю, Олексію Навальному дали умовний термін, його брату – реальний. Протягом дня активісти домовлялися про зустріч через соцмережі. Ані про мітинг, ані про масові акції не йдеться. Однак влада, очевидно, боїться протестів. У центр Москви стягнули багато поліцейських і автозаки. ЗМІ розповідають, правоохоронці влаштували своєрідні пастки, аби швидко затримувати всіх, хто приходить на площу. Тим часом Олексій Навальний у своєму твіттері заявив, що поїхав у центр Москви. Якщо це правда, це означає, що він порушив умови домашнього арешту. Як у підсумку пройде так звана зустріч на Манежній, дивіться у наступному випуску новин на каналі ТВА. Знову численні постріли та вибухи. Бойовики поновили атаки Донецького аеропорту. В цілому, кажуть, в Раді нацбезпеки і оборони України ситуація в зоні АТО за останню добу значно ускладнилася. Загинули 3 українських військових. Бойовики ледь не щогодини атакують позиції сил АТО. Терористи передислоковують техніку, звозять її до Щастя, це Луганщина. Через обстріли Донеччини вибухнула підстанція Пушкіне. Неподалік селища Піски Ясинувацького району бойовики атакували ротний опорний пункт українських військових. Напад відбито.
Терористи зазнали важких втрат. В районі міста Маріуполя усі блокпости, окрім Гнутова, закриті для пропуску громадян. Це зроблено тимчасово, щоб унеможливити проникнення терористичних груп на українську територію та гарантування безпеки мирних мешканців Донеччини. Президент України подарував львівським військовослужбовцям бойову техніку. Сертифікати на неї Петро Порошенко вручив бійцям особисто під час офіційного візиту до Львова. Відтепер у розпорядженні десантників 80-ї аеромобільної бригади 100 танків Т-64, самохідні гаубиці «Піон», вантажні автомобілі, бронеавтомобілі і навіть два президентських вертольоти «Мі-8». Їх, за словами гаранта, відремонтували за державний кошт. Також Порошенко вручив бійцям, їхнім родинам і сім'ям полеглих солдатів ключі від нових квартир. Перший наш крок буде прийняття в експлуатацію і передача квартир нашим військовослужбовцям, в тому числі учасникам АТО, демонструючи, що нарешті держава повернулася обличчям до Збройних сил не лише в частині їх фінансового забезпечення, грошового, речового, продовольчого забезпечення, але в частині захисту, в тому числі соціальних пільг військовослужбовцям, в першу чергу родинам загиблих українських героїв, в першу чергу учасникам АТО, які героїчно захищали Батьківщину. Українські сапери отримали додаткову амуніцію. Місія ОБСЄ пожертвувала їм кілька десятків бронежилетів та касок. Крім того, рятувальники отримали комп'ютери з програмами спеціального реєстру. З їхньою допомогою будуть створювати єдині карти розмінованих територій. Спорядження уже найближчими днями відправлять у зону АТО. Там у саперів дуже багато роботи, адже на звільнених територіях залишається чимало снарядів та мін. Крім того, терористи нерідко і самі залишають пастки для мирних жителів. Ми знаходили проста банка з-під Кока-Коли жестяна. В ній вставлена вже без щеки граната F1. Тобто можна було підняти за гранату, вона вибухла. Потім знаходили футбольний м'яч на подвір'ї дитячого садочку. Біля буквально дитячого садочку знаходився м'яч, який був напічканий вибухівкою. Бюджетники та пенсіонери Луганщини з грішми. Держава повністю з ними розрахувалася, про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Зарплати виплатили включно з авансом. Також повністю виплачені дитячі гроші та соціальні нарахування. Крім того, зауважує Москаль, виплачено і 5 мільйонів гривень компенсації за проживання людей, тимчасово переселених із зони АТО. У Дебальцевому стоїть майже 1000 вагонів з вугіллям. Залізничники не можуть його вивезти. Усе через пошкоджені колії і можливі теракти, повідомляють у відомстві. Застрягли вагони з паливом і в Чорнухіному та Вуглегірську. Нагадаємо, через дефіцит вугілля не вистачає електроенергії. Наразі наша держава докуповує її у Росії. У полоні бойовиків перебувають понад 600 полонених. Такі дані озвучили учасники прес-конференції «Новий рік у полоні терористів». Що пережили бранці і хто може допомогти у звільненні людей, дізнавався Сергій Зленко. Віктор Свистунов провів у полоні бойовиків так званої ЛНР 2 місяці. Ветеран МВС зголосився збирати розвідувальні дані для українських військових, зокрема відомості про наміри незаконних військових формувань. Чоловік, каже, опинився в неволі, тому що на його домівку напали. Я відкрив вогонь з пулемета. Затем розстріляв 2 магазини, переключився на автомат і в це время був ранен. Вони кинули 2 гранати, тобто осколочки були гранатні осколки і пулеві ранення. Пораненого Віктора доправили Ровеньківський слідчий ізолятор, і сім'я почала розшукувати. Батька допомогла звільнити 65-річного розвідника, правозахисниця. Ірма Крат домовилася з бойовиком, що він віддасть чоловіка рідній доньці. Поїхала донька Катерина, вона тоді ще зникла, на декілька годин була без зв'язку, я там взагалі в шокі була, думала, ну, я сама не можу поїхати, вона поїхала, і в мене оцей період, що вона поїхала на зустріч з терористом, і він мені дав слово офіцера, і тут її 3 години десь немає на зв'язку, я думаю, що через мене ще й вона потрапила в полон. На переконання адвоката Тетяни Матяш, звільнення полонених бойовиками у майбутньому може стати пом'якшувальною обставиною. Це смягчаючі обстоятельства, да, дійсно можна обійтись там 15 годами або 12 годами. Опять-таки, якщо доказати свою непричастність непосредственно к исполнению убийств.
Патріоту Василю Коваленку пощастило менше. Він і досі лишається в полоні бойовиків. Принаймні в це продовжує вірити його донька Віра. Вона неодноразово просила бойовиків звільнити батька. Його вивезли прямо з дому в Новоазовському районі. На сьогоднішній день його автомобіль був обрисований Новоросія. И ездили уже не отец, отца не было, а ездили бойцы на этом автомобиле. И когда мы у них спрашивали первые дни, четвертый день, третий, четвертый, на что нам отвечали? Не переживайте, с ним все хорошо. Когда прошла неделя, уже все отвечали, мы не знаем. За даними правозахисників, досі у полоні бойовиків самопроголошених республік перебуває понад 600 людей. Сергій Зеленко, Ігор Шатайло, ТВАЙ. Що буде з гривнею і на який курс чекати у новому році? Голова Нацбанку провела підсумкову прес-конференцію. Тривала вона близько 2 годин. Її слухала Олена Бондаренко. З новим годом, з новим курсом, з новим годом, як там говорять. Так голова Нацбанку пожартувала наприкінці своєї підсумкової прес-конференції. Валерія Гонтарєва визнала, за цей рік гривня знецінилася вдвічі. Причини тому – злочинні дії попередньої влади, анексія Криму, війна на Донбасі, а ще паніка населення. Просто в нашій країні, к сожалению, наша локальна валюта, наша гривна, так ніколи і не превратилась в настоящий інструмент накоплення. Поэтому ви бачите, що любые панические настроения, которые превалируют на рынке, одномоментно приводять к огромному спросу на валюту. Щоб збити попит, регулятор проводить аукціони продажу валюти банкам. Вже з нового року їх влаштовуватимуть щоденно з 6 по 12 січня. Стабілізувати ситуацію має кредит від МВФ. Місія має приїхати в Україну на початку наступного року. Впливає на курс гривні, як не дивно, і російський рубль, вважає очільниця Нацбанку. Как человек я очень радуюсь, наверное, тому, что я вижу, что происходит с российским рублем, но это исключительно как человек. Да? Как глава Нацбанка меня это не может радовать, потому что Россия до сих пор остается одним из наших крупных торговых партнеров. За 11 месяцев наша часть во внешней торговле с Россией составляет до сих пор 21%. Скільки ж коштуватиме гривня в новому році, у Нацбанку конкретні цифри не називають. До того ж, готові подати зміни до Конституції, аби Нацбанк відповідав за цінову стабільність, а не складав прогнози курсу національної валюти. Тим часом відмовлятися від адміністративних обмежень на валютному ринку НБУ не буде, допоки в країні війна. Крім того, там підтримують збільшення до 2% збору для покупки валюти. Я очень рада, что правительство пошло даже дальше, убрало этот 2% для импортеров и оставило 1,5% и оставило для населения только на покупку валюты. Поэтому я однозначно думаю, что это очень хорошо отразится на рынке. Загалом на підсумковій прес-конференції Валерія Гонтарєва говорила як ніколи – майже 2 години. Олена Бондаренко, Роман Климчук, ТВАЙ. І Нацбанк вже встановив офіційні курси валют на новорічні свята. Отже, від сьогодні по 6 січня за 1 долар будуть давати 15 гривень 76 копійок, євро – 19 гривень 23 копійки, 10 російських рублів будуть коштувати 3 гривні. У 2015 року половина хронічно хворих пацієнтів не матимуть можливості лікуватися у зв'язку з браком коштів, переконані у Всеукраїнській раді захисту прав та безпеки пацієнтів. До цього призведе рішення про 5% націнку на імпорт лікарських засобів, вважає Віктор Сердюк. Через це ціни на ліки злетять незалежно від інфляції та інших факторів. У цьому році ми з вами витратили близько 50 мільярдів гривень на дофінансування охорони здоров'я. Це саме те, чого не додає держава. Українець в відсотках до свого доходу на охорону здоров'я витрачає більше, ніж рядовий там німець, поляк, француз і так далі. В 3 рази більше ми витрачаємо, ніж в відсотках. Одночасно обурені українські виробники. Вони певні, уряд та МОЗ створили нерівні умови для європейських та українських ліків. Таким чином, вітчизняним фармацевтам буде невигідно займатися бізнесом, а українцям доведеться купувати дорогі імпортні пігулки. Ми, як і раніше, проходимо процедуру реєстрації 1,5-2 роки для того, щоб вийти на ринок України. Новим регулюванням пропонується реєструвати імпортні ліки на протязі 5 робочих днів. Ну, зрозуміло, що стимулу і взагалі у якихось ринкових суб'єктів займатися бізнесом при таких нерівних умовах
Звичайно, немає, тому що бізнес шукає більш сприятливі можливості. Елітівцям дадуть 120 квартир. Київське інвестиційне агентство підписало договір з інвестором, який збудує житло потерпілим від афери компанії «Еліта-центр». Землю виділили на Дарниці. Вже в січні 2015 року там почнуть зводити два будинки, які обіцяють здати за кілька років. Кличко схвалив будівництво двох житлових будинків у Деснянському і Дарницькому районах Києва. Частину квартир передадуть постраждалим в афері «Еліта-центр». Обидві земельні ділянки вільні від забудови. Афера з «Еліта-центр» пройшла більше, ніж 10 років тому. За цей проміжок даний вопрос, к большому сожалению, не було рішено. Сьогодні ми говоримо про видачі 120 квартир, два дома будет возведено в Деснянском и Таранинском районе, и общая площадь 4635 квадратних метрів. Вони продали квартири, набрали кредитів і віддали всі свої заощадження, аби стати власниками квадратних метрів у новобудові, яку так і не почали зводити. Люди укладали договори з інвестиційно-будівельною компанією «Еліта-центр» про пайову участь у зведенні будинків у різних районах Києва. Пропонована вартість квадратного метра житла становила від 3000 гривень. Перший будинок обіцяли здати у другому кварталі 2006 року. Більше 1500 тисячі осіб віддали шахраям майже 400 мільйонів гривень, які зникли разом з аферистами. І от уже понад 10 років ошукані вкладники «Еліта-центру» намагаються вибити відшкодування. Із 2006-го, як викрилась афера, вони мітингують, оббивають пороги чиновників і ходять по судах. Сподіваються, якщо квартиру не дадуть їм, то хоча б діти її таки отримають. Думаю, що наша правда колись рішиться, і ми доб'ємося. Ми до цього доживемо. І наші діти отримують квартири. Не ми, а наші діти. Бо всі строїли, батьки строїли для своїх дітей. Кожна нова столична влада обіцяла обдуреним інвесторам компенсацію. Та за 10 років новосілля справило трохи більше третини вкладників. Нові квадратні метри для ошуканих людей почнуть зводити вже в січні. Для цього виділили 4 ділянки землі. На двох із них працюватиме житло-будінвест УКБ. Інвесторів іще для двох планують знайти у січні. Земля виділена, рішення сесії проголосовано, акт на землю підписаний. Обіцяємо, гарантуємо, во-первых, увеличити кількість квартир. Квартири даватимуть за кількістю квадратних метрів, які були закладені в договорі ще з «Еліта-центром». Людям нічого платити не доведеться, твердять чиновники. За них заплатить місто. Два будинки, один трошечки більший, один менший. 600 мільйонів, один 660 чи 680 мільйонів, один більше 150 мільйонів буде коштувати саме будівництво. Наразі, кажуть забудовники, вже погоджені всі необхідні документи і розроблено проект. Уже у перші дні нового року вони планують поставити паркан і почати забивати палі. Здати в експлуатацію новобудову обіцяють за 2 роки. Аліна Ніколаєва, Євгеній Кіяшко, ТВАЙ. Подарунки для солдатів на передовій сформували у Києві. Волонтери разом з жителями столиці виготовляли сувеніри, святкові смаколики та обереги. Долучилися до акції і майстри рукоділля. Що ж іще поклали в новорічні пакунки захисникам, дізнавалася наша Соломія Буй. Тетяна прийшла на благодійний ярмарок не з порожніми руками. Жінка каже, закупити бійцям теплий одяг чи спеціальні прилади не в змозі. А тому принесла пакунок солодощів та кілька власноруч зроблених оберегів. Втім, усе від щирого серця і з найкращими намірами. Хлопці там на фронті за нас всіх тримають ворога. Треба їм допомагати, щоб їх беріг Бог, щоб кулі минали. І поверталися всі живими, здоровими, з перемогою. Ми їх чекаємо дуже. Але тим, хто прийшов без подарунка, тут теж раді. Адже сформувати пакунок бійцям можна впродовж вечора. Тут навчать розфарбовувати імбирні пряники. От у нас є пробне печенько. Складати журавликів миру. А ще плести обереги, патріотичні стрічки та українські ляльки-мотанки, котрі за народним повір'ям вберігають від всього злого. Ми намагаємося робити традиційну мотанку, таку, яку робили наші предки. Хоча вносимо якісь елементи, і завдяки чому вона стає вже авторською лялькою.
До кожного подарунка можна докласти листівку з побажаннями захиснику, а тоді все гарно запакувати у саморобний мішечок. Окрім таких символічних дарунків, організатори відправлять на передову і речі першої необхідності – засоби особистої гігієни, теплі речі та провіант. Гроші на це попередньо виручили на аукціоні. Сьогодні це аукціон «Побачення», він проходить онлайн, в Фейсбуці та ВКонтакті, де люди можуть виставити «Побачення з собою». І таким чином ми вже зібрали наразі більше 100 тисяч гривень протягом 4 місяців приблизно. І до Нового року ми вирішили трохи вийти в офлайн і створити акцію саме таку, де люди можуть прийти, познайомитися з учасниками. Усі ці святкові пакунки відправлять на передову бійцям 11-го батальйону територіальної оборони та добровольцям. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТВА. Щоб смачно відсвяткувати Новий рік і не потрапити на лікарняне ліжко, варто пити багато води і не переїдати, радять дієтологи. Новорічне меню має на 70% складатися з овочів. М'ясо краще їсти вареним чи тушкованим і використовувати гострі соуси. З приводу алкоголю головне правило – знати міру і не змішувати. Коли ви п'єте алкоголь, обов'язково закусуйте. Правило третє. Ніколи не пийте алкоголь на голодний шлунок. Чому? Він швидко засвоюється, швидко п'яніємо. Він подразнює слизову шлунка. Ми не знаємо, що в нашому шлунку. Можливо, там є якийсь запальний процес. Нам зараз стане погано. Ніколи не змішуйте алкогольні напої. Тобто, якщо ви вже вирішили щось пити, наприклад, шампанське, вино, горілку, то вже пийте його. Більше новин, сюжетів і, звісно, гість в студії вже о 9-й вечора. Я бажаю вам гарного передноворічного настрою і лише позитивних новин. Побачимося.